Не так давно чи не кожен житель села Річка, що тепер знаходиться у Пилипецькій ОТГ, з настанням холодної пори одягав гуню. Цей теплий верхній одяг із овечої вовни захищав горян від пронизливого вітру, дощу та снігу. Технологія виготовлення гунь, як ви зрозуміли, не дуже легка. Теперішній час гуні давно виробляли жінки, тепер старі жінки, тепер ми більш молодіжі, старих таких жінок не є і вже худоби. Технологія виготовлення цих виробів досить складна. Потрібен спеціальний верстат. Виготовляється з руна говець, стрижуть навесні, парять, скубуть чи храють, там нащить. Гуня чуть на цьому верстаті, несу виткана гуня, її несуть потім у валило. Ну, на даний час у нас валила немає. То, щоб валило, несуть гуню, щоб така була на ній барва, називається. Ворс такий. По-нашому річанському барва називається. Здавна гуні одягали до церкви в холодну пору року. Пані Любов розповідає, не меншою популярністю користувалися і коцовані. Однак їх використовували здебільшого вівчарі. Це називається коцування. Гуня відрізняється тим від коцування, бо гуня, вона, як давні люди носили найбільш до церкви жінки, була як нарядний одяг, а коцовані вівчарі носили пополонин. Коцування відрізняється тим, чому тут нав'язуються такі, як ви бачите, космики. Ними давно стікала вода у дожливу погоду, вівчарі носили, ну, а жінки такі гуні носили. У сучасному світі ці вироби користуються популярністю у сезон різдвяних свят. Їх одягають на Коляду. Декотрі жінки ще теперішній час до церкви носять, ну так вже більшість не носить. А коцовані для Коляди найбільше. Заказ у нас є для Коляди, беруть, не знаю, для п'єс. Також використовують натуральні вироби із баранячої шерсті для лікування. Місцеві вірять, за допомогою вигрівань цим матеріалом можна зняти біль. Чуть лижники, такі лижники, це такі покрівці, вони, кажуть, допомагають для хвороби, радикуліту, для болячих, кого болячі ноги. Вони обмотують тим, кажуть, що допомагає. Хоча з плином часу такі старовинні елементи гірської культури стають все менш популярними, та гуня – це щось більше, ніж просто одяг. Це справжній оберіг, який гріє душу і тіло, кажуть річанці.